Перевищив – плати штраф. Волинські патрульні продовжують фіксувати порушення встановленої швидкості руху автотранспорту за допомогою лазерного вимірювача швидкості трукам. Так, за день на Волині спіймали 5 водіїв-порушників, які мчали зі швидкістю понад 100 км за годину при дозволеній швидкості 70. Патрульні нагадують, що порушення швидкісного режиму тягне за собою адміністративну відповідальність, зокрема штраф у розмірі 340 гривень.